За даними ООН, на землі за 30 років знищено 129 мільйонів гектарів лісу. Ця площа еквівалентна розмірам Південної Африки. Через незаконну вирубку лісів назавжди зникають цілі види рослин та тварин. Бразильський фотограф і його дружина змогли відродити тропічний ліс. Повернувшись після 15 років відсутності до Бразилії, Себастьян був вражений тим, що пишні ліси на його батьківщині зникли. Та його дружина вважала, що все можна відновити. Разом з однодумцями вони висадили 4 мільйони саджанців. У наступні 20 років ліс почав відроджуватись, і до нього повернулися тварини, птахи та комахи. Навіть невелика група однодумців здатна змінити світ на краще.